Пані Анастасія – мати чотирьох діточок. Найменший з них – Вікторії, всього 5 місяців. Нині жінка разом із ними проживає у центрі соціальної підтримки. Каже, півроку тому вимушена була переїхати через погані стосунки з чоловіком. Мій чоловік, коли ми з ним розходилися, і бив мене, і постійно забирав у мене гроші, які я отримувала, виплати. Не дуже були гарні умови проживання. У скрутне життєве становище потрапила й Галина. Вона народила первістка в окупації на Херсонщині. Згадує, деякий час навіть мешкала по сусідству з росіянами. Вони всі такі п'яні по городу ходили, я ще таких п'яних не бачила, чесно. І вони почали стріляти по індюкам того, що вони м'ясо захотіли. Коли наші захисники звільнили Береслав, сім'я Галини евакуювалася до Кривого Рогу. Та збудувати там щасливу родину не вдалося. Жінку бив чоловік. Я хочу, щоб ця людина понесла покарання за свої дії. Я це так не залишу. Звичайно, буде ще консультація. Всіх юристів, всіх адвокатів, мені потрібна така і підтримка. Нещодавно у Кривому Розі створили перший на Дніпропетровщині центр життєстійкості. Тут надають допомогу юристи, а психологи підтримують підопічних. Серед фахівців і Богдана. Дівчина у дитинстві втратила зір. Ділиться, це ж ніяк не заважає їй працювати. Я більше, напевно, таку надихаю, тому що я теж... Мені не легко було, але я не здаюся і живу як нормальна людина. Нині у центрі життєстійкості перебуває 40 людей. Для них усі послуги безкоштовні, каже директор закладу. Звісно, наше завдання не просто надавати їм постійну послугу будь-якого супроводу. Це юридичного, це соціального, це психологічного супроводу, а і реабілітувати їх, адаптувати їх в соціум. До центру можуть звернутися не тільки люди з вразливих категорій населення, додає директор, а й ті, хто потребує ментальної підтримки. Один із таких підопічних – Віталій. Хлопець каже, коли звернувся до фахівців, зрозумів, він не сам зі своєю проблемою. В мене є квартира, де я прописаний, але там немає ні газу, ні світла, ні води. І ми заїхали туди жити. Це все через маму сталося. Вона пила. Загалом в Україні відкрили вже понад 160 центрів життєстійкості. Їхня мета – надати реальну допомогу охочим – соціальну, юридичну і психологічну, а ще підтримати ветеранів війни. Для нас дуже важливо, щоб такий центр був в кожній громаді, щоб людина не змушена була за підтримкою їздити десь далеко і її шукати. Тож, насправді, мета – це 1500 центрів в кожній громаді, щонайменше один. Фахівці наголошують, попит на такі центри великий. Тож наступні 100 закладів почнуть свою роботу вже згодом. Айміна Арнаут, Каріна Зайналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.